за нас молитви ваші чує. З вами разом будемо ми Христа прославляти і святкові тропарі весело співати. Молитві просягаємо руки до тебе, Мати Пресвята, храни владику Філіпа на многі літа. Многоє літа, многоє літа, многоє літа. Першого вересня, у день свята Різдва Пресвятої Богородиці, високопреосвященіший митрополит Полтавський і Миргородський Филип звершив освячення та очолив першу божественну літургію у новозбудованому храмі на честь праведного Симеона Богоприємця у селі Михайлики Шишацького благочиння. Його високопреосвященству співслужили секретар Полтавської єпархії протоієрей Михаїл Волощук, благочинний дикансько-шишацького округу протоієрей Богдан Брянчик, ключар Свято-Макар'ївського кафедрального собору протоієрей Миколай Довганич, протодиякон Олександр Дубовий. За сумлінне пастирське служіння священник Георгій Бабанський під час богослужіння був зведений у сан протоієрея. Після читання Святого Євангелія зі словом проповіді до пастви звернувся протоієрей Миколай Довганич. Дорогі браті і сестри, сьогодні у нас велике 12-те свято Різдво Пресвятої Богородиці і Владичиці нашої Преснодіви Марії. Ми сьогодні святкуємо день народження тієї жінки, яка чеснішої Херувім і славнішої без сравнення Серафів. Це єдина жінка в історії людства, яка змогла стати матір'ю самого Господа і Бога, і Спаса нашого Ісуса Христа. Це єдина жінка в історії людства, яка стала вище ангелів і архангелів. Це єдина жінка в історії людства, яку так почитають, до якої звертаються і моляться сотні, тисячі, мільйони і навіть мільярди людей. Молимося до неї, просимо у неї захисту, і її почитають. За богослужінням була піднесена сугуба молитва про мир в Україні. Ми збираємось до храму завжди, коли у нас є потреба в серці, потреба в душі. Ми збираємось до храму своїми проблемами, бідами, горем. А також приходимо значно рідше своєю радістю, для того, щоб скласти Господові подяку за те чи інше його велике благодіяння до нас, до наших рідних і близьких, до нашого життя. Село, в якому є храм, завжди житиме. Це село має перспективу, і це село буде розвиватися і буде існувати, тому що це видимий знак благословіння Господнього на цю місцину, на людей, які тут живуть, на їхні сім'ї, на їхні родини. Я хочу всіх вас сердечно привітати, дорогі жителі села Михайлики і навколишніх сіл, з тим, що ми сьогодні маємо можливість молитись в такому прекрасному, чудовому, надзвичайно красивому, гарному храмі, який збудований зовсім нещодавно. Після божественної літургії високопреосвященіший митрополит Филип очолив хресний хід навколо храму. За сумлінні труди на благо Української православної церкви нагороди від предстоятеля отримали ктитори храму Антонець Семен Свиридонович, орден благовірного князя Володимира, та Антонець Антоніна Семенівна, орден рівноапостольної княгині Ольги.
І спасибі Богу, що Він нам послав таких великих майстрів, які зробили цей іконостас, які зробили ці ікони, які зробили оцю ковку в цьому залі, от, оце панікадило. Тобто все хотілося, ну, от, все, що було кращого з кращого в Україні, ми от старалися сюди залучити. Бачиш церкву, відкриті двері. І ти сам вже знаєш, що ти сюди можеш прийти з молитвою, ти сюди можеш прийти своєю радістю і своєю печалью, з усім тим, що є в душі. І сьогодні Владика в оці стіни вдихнув душу. І з цього дня от, цей храм вже він освячений, він живе своїм духовним життям. Протоієрей Михаїл Волощук був нагороджений орденом благовірного князя Ярослава Мудрого. Ми не можемо в цей святий, величний день для Михайлівців в першу чергу, для Полтавської єпархії, для всієї Української православної церкви, коли загорілася нова лампада, відкрився храм, не згадати людей, які доклали багато зусиль, пам'ять за яких залишиться, увіковічиться в письменах на цьому святому храмі, людей, які трудилися, але на превеликий жаль, не дожили до цього славетного дня. Це Василь Петрович Лубенець, якого ви всі добре знаєте, пам'ятаєте, який багато потрудився разом з Семеном Свиридоновичем в агроекології і на будівництві цього храму. Цей чоловік був для кожного, хто його знав, відрадою, співрозмовником, другом, товаришем, порадником. Хочеться згадати і Сергія Івановича Лєдяньова, який будував цей храм, який сам був глибоко віруючою людиною і надзвичайно переживав над кожним покладеним камінчиком в стіни цього храму. Хай Господь упокоїть їх в селенні праведних з усіма святими і дарує їм вічну пам'ять. Благодійники, що працювали над будівництвом храму, були нагороджені благословенними архієрейськими грамотами. По завершенні богослужіння високопреосвященніший владика Филипп привітав вірних зі святом, благословив усіх та подарував храмові ікону Божої Матері. Хай Господь благословляє всіх жителів села Михайлівки. Хай Господь благословляє всіх тих, хто прийде і піднесе тут свої молитви. Хай Господь посилає своє благословіння, щоб всі відчували Господа в своєму серці. Ми сьогодні молились тут про цей новоосвячений храм, про всіх, хто доклав своїх зусиль до його будівництва, хто брав участь в цьому. І особливо, як і завжди, на наших богослужіннях останнім часом, ми молились за те, в чому є найбільша потреба сьогодні нашого суспільства. Ми молились за мир в Україні, щоб на нашій українській землі над нашими безмежними хлібними ланами і під синім блакитним небом запанували довгоочікуваний мир, любов і зла.